Тепер давайте до захисників. І спершу вирушимо до США в гості до Кривцова. За Сергія на тижні був привід похвилюватись, бо, наприклад, матч проти Орландо українець не дограв через підозру на струс мозку. Та все обійшлося, бо вже за три дні Кривцов провів увесь поєдинок з Х'юстоном. Це був фінал відкритого Кубку США. Інтер його програв, бо був без Месі. Кривцов у цій грі запам'ятався жовтою карткою за ось цей фол у центрі поля. У першому пропущеному голі проти свого опонента Кривцов зіграв до кінця, ну а другий гол був з пенальті. Фолив не Кривцов. Власне, за той фінал українець отримав одну з найвищих оцінок в обороні Інтера. Потім в Інтера був матч в МЛС проти Нью-Йорк-Сіті. Месі знову не грав, а отже й майамці не перемогли. Кривцов у цьому матчі провів 81 хвилину, отримав жовту картку та найнижчу оцінку у складі Інтера. В принципі, гол команда з Майами пропустила із-під Кривцова.